Вітаю, сталкери! Залишилось зовсім трохи до релізу «Сталкер 2». Наша команда теж не спить та готує для вас ексклюзивний контент. Скоро на нашому каналі з'явиться повний відеоогляд релізної версії нашої Віки, де ми розповімо про весь потенціал та функціонал сайту, дамо відповіді на надіслані запитання та покажемо цікаві деталі з розробки, які б мали бути опубліковані в нашому телеграм-каналі, але з певних причин були відкладені в довгий ящик. Наша мета – це популяризація та розвиток всесвіту гри, дати змогу отримати актуальну інформацію щодо цікавинок, пов'язаних зі сталкерською справою. Команда прагне зробити унікальну, найбільш цікаву та найбільш інформативну бібліотеку для ком'юніті «Сталкер 2». Ми шануємо наших сталкерів і готові розкрити всі цікаві деталі, щоб вони могли насолодитися грою на всі 100. Кожного дня наша команда працює над отриманням всієї необхідної інформації від GC Game World та сторонніх ресурсів, щоб поділитися нею зі спільнотою. Зона така, якою її бачите ви, а ми ж покажемо, якою ми її бачимо. Та допоможемо вам, щоб всі ваші кроки завжди були впевненими, а знання, отримані на нашому ресурсі, дали кожному ключ до найглибших таємниць Чорнобильської аномальної зони, де небезпека та пригоди чекають на кожного, хто вирішить дістатися до самісінького її серця. Дякуємо всім, хто допомагав та досі допомагає розвитку проєкту. Також, хто ще не підписався на наш YouTube-канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, а також приєднуйтесь до нас на інших платформах. Посилання в описі відео. Вдалого полювання, сталкери!